After a long day of mushroom hunting, I'm on my way to Grandma's house, so she can tell me what I have collected. Розказуй. Сироїжка красна. Ага. Да. А що ще є? Це теж сироїжка. Це піддубник. Ні, подожди. Оце піддубники. Ага. Піддубники. Їх можна жарити, да? Да. Це решітка. Решітка. Оце теж, да? Да. Ой. Може, він все торгує. Це решітки. А це що? Це маслята. Візьму, що візьму. Де це вони? Ось його. Ага. Грязні. Це пара штучок на них. Маслята. А ці? Опенькі. То давай все в кучу візьмемо. Давай. А що ти не хочеш? Ні, це не опенічка. Це а ці. Що це? Це решітка. А, решітка. Да. Це опенькі. Ось тут ще опенічка, опенічка. Не. Цю? Сфотографірую? Угу. А ці великі? Не... А ці великі? А це вже сфотографірували. А ти... що, казати тут? Так, так. Давай цю велику. Давай. Білий гриб. Угу. Да. Ну, все. І оце польський гриб, так? Да? Угу. Я не знаю, як воно по-правильному кажеться. Що зайчий, по-моєму, кажуть на них, чи що? Польський гриб, нас кажуть. Угу.